дерево з безліччю смислів. Дослівно – основна земля. Батьківщина нарешті. Буквально ж мейнленд – це материк. Але його не знайдеш на карті. Мій мейнленд тут. Окремий материк, який живе за своїми правилами і законами. Портал в минуле і майбутнє одночасно. Це можливість потрапити в інший світ. Той, що я тисячі разів бачила тільки в кіно. ЧАЕС – мій головний підсумок року, що минає. Практика на станції і реальне занурення в життя тих людей, що працюють на ЧАЕС сьогодні. Це змінює свідомість, зміщує кут зору з тих речей, що помилково здаються нам значущими і важливими на події світового масштабу, які відбуваються тут і зараз. Ці події поруч з нами, але залишаються непоміченими. Тонуть у хвилях шуму і метушні. Працювати на станцію прийшов мій батько. Роботі з ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС він присвятив 2 роки свого життя. Персонал станції допоміг мені знайти його особисту справу. Справу написано від руки. Думаю, саме тому її так складно було знайти. Дивне відчуття. Хвилююче, цікаво і страшно. У графі «Сім'я» Наталя – 1 рік. І батькова доза, про яку він не знав. Землі 2016 рік стане роком наїзду гігантської арки, що накрила 4-й аварійний енергоблок ЧАЕС. Монументально, вражаюче, досконало. Ми помремо, а вона буде стояти і захищати майбутні покоління від атомної загрози. Усвідомити це неможливо. Ця подія не року, це подія століття. Рівно 100 років. Саме стільки вона служитиме людству. Цей рік закрив гештальт в творчості онука. Тема ЧАЕС отримала продовження в музиці. Втім, особисто для мене, це лише початок історії. Хто знає, можливо, це початок трансформації, переходу до іншої діяльності, нового життєвого етапу. У часу свій рахунок. Ми лише наповнюємо його подіями. Події – це наші сьогоднішні вчинки, дії, переконання. Це те, за що ми боремося, і те, в чому часом помиляємося. З подій пишеться історія. Історія владна над часом. Історія вчить нас. Коли-небудь приходить кінець будь-якої епохи.
руйнується незламне, народжується нове. Так було завжди. Все пройде. І настане завтра.